Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про погоду. Поговоримо про кліматичні зміни, про те, чи скоро вже настане повноцінне літо у 2023 році, і як ми із вами можемо впливати на клімат на всій планеті Земля. Про це мені розповість синоптикиня Волинського обласного гідрометеоцентру Світлана Дриганюк. Вітаю вас у студії. Вітаю. Розпочну із найбільш нещодавньої теми. Це травень, який видався на початку досить таки прохолодним. І навіть нещодавно люди публікували в соцмережах фотографії, коли вранці їхали на роботу і на вікнах машин просто був заморозок. Чому так трапилось і чи не є це аномалією? Ну так, такі холодні ночі у нас спостерігаються уже з перших днів травня, тобто з 1 травня. А це такі погодні умови склались, тому що в холодному повітрі сформувався антициклон, це область високого тиску, і це якраз безхмарне небо, спокійна така погода, і відповідно вночі іде сильне вихолоджування повітря, і спостерігаються заморозки. Ну, цього року так, ми відмітились 5 днів підряд, спостерігались на ґрунті, і дві ночі, 8 і 9 травня, навіть в повітрі заморозки спостерігались по області. Ну, не по всій області, але більша територія області спостерігались заморозки завдяки оцьому холодному антициклону. Хоча в день при безхмарному небі повітря все ж таки прогрівалось, достатньо прогрівається. Ну, всі відчули це вже. Хоча перші дні травня, коли ще більш холодне було повітря, то було прохолодніше, а зараз уже відчутно потепліло. Ви казали, що навіть відсутність хмар на це впливає, так? Що земля швидше вихолоджується за рахунок цього, правильно? Так. І особливо в якому повітрі утворюється баричне це утворення, антициклон. А це якраз в холодному повітрі утворився. І тому, особливо, коли дуже суха земля, торф'яний ґрунт, це в нас Маневицький район, отам дуже відчутні ці зниження температури нижче нуля. Ви сказали, що не по всій області були такі сильні заморозки, і на поверхні землі, і в повітрі. Де тепліше? Взагалі. Ну, я хочу сказати, що от в Луцьку, якраз в Луцьку і Луцькому районі трошки тепліше було. А от більш північні наші райони, Любешів, там Маневичі, також в центрі області, в Ковелі, от Володимир, там більш спостерігалось зниження температури вночі. Чи може на це впливати людський фактор, оскільки більша густота населення, напевно, в Луцьку, в Луцькому районі, відповідно, ну, більше автомобілів, це все, ну, ви ж розумієте, так, про кліматичні зміни, і екологи, вони зазвичай говорять про те, що людина може на це впливати. Що ви скажете? Людина дуже впливає на клімат і на зміну погоди. Завдяки людській діяльності. Ну, я хочу сказати, що густота населення тут не має значення. Має значення, яка підстилаюча поверхня. От як людина впливає? Наприклад, стали помітно останні роки вирубують ліси в Карпатах. Дуже міняються також погодні умови. Тобто оці вже почастішали зливи. Тобто нема такого, не затримується випаровування. Це дуже велике значення має на погоду. Також збільшилася кількість автотранспорту, вихлопні гази, і це також впливає дуже на погодні умови. Ну і як міняється, як людина впливає на підстилаючу поверхню, це так, тому міняється. А ще я хочу сказати, що останніми роками, ну, зазвичай в нас якось переважав так географічно зональне переміщення повітряних мас. І так уже такий був стабільний клімат. Але останні роки став переважати меридіональне переміщення. І тому навіть стали спостерігати дуже часто, і в пустелях ми бачимо, може випадати сніг, в Америці дуже такі, тобто, тривалі снігопади. Південь, так, із заходу на схід. Так. І тому от в цілому, а ще дуже вплив людський фактор – це випробовування різних видів зброї. Це також все впливає на атмосферні процеси. Тому що все
формується в атмосфері. Якщо вона стійка, тобто от антициклон, то хороша погода. Якщо не стійка, це циклони область низького тиску з атмосферними розділами, які дають різні, різного виду опади і вітри, посилення вітрів і так далі. А чим можна пояснити таку зміну, що раніше вітри рухалися там з заходу на схід чи навпаки, а зараз з півночі на південь? Часто буває, як ви кажете. Ну так, змінилось. Я думаю, що в загальному, от як от зараз підтверджують, що трошки змінився нахил земної осі. І майбутнє, в зв'язку з цим все-таки, а все на планеті пов'язано. Ми всі думають, що якщо десь там якісь вибухи в одному місті, чи там землетруси, так, чи землетруси, чи вулкани, то це буде тільки на території конкретній. А ні, це ж повітряні маси, вони рухаються, вони опоясують всю земну кулю. І тому ми дуже пов'язані всі атмосферою. І тому, звичайно, це впливає на погоду. Вже закінчуючи тему початку травня і те, що було холодно, чи могло на це вплинути те, що в квітні було дуже багато опадів? Ні, ну кількість опадів не впливає на похолодання. Кількість опадів в квітні велика, тому що в нас переважали вплив циклонів з Балкан. Там якось ціла їх почергово, воно ціла серія була цих циклонів, і тому такі спостерігались рясні дощі і відповідно забагато вологи було. І от, власне, вже від холоду до тепла. Коли буде тепло, вже повноцінно, так як влітку мало би бути? Тому що я пригадую, в травні дуже часто в цей період вже було спекотно. І вже навіть не потрібно було вранці там куртку вдягати, як часто люди виходять на роботу, беруть щось тепле, а вже до вечора досить потрібно роздягнутися. Ви знаєте, я хочу сказати, що от така прохолодна досить весна – це не є аномалією. Тому що якщо спостерігати декілька років, десятків років за погодніми умовами, то такі весни були. В конкретні роки такі весни були. І це не є аномалією. Це все залежить від того, як сформуються атмосферні процеси і що буде впливати на погоду цієї чи іншої території. Ну, я хочу сказати, що тепло вже відчули жителі нашого краю і у вихідні, і найближчий тиждень тепло буде утримуватись. Вже ночі будуть теплішими, вночі буде 10-11 градусів тепла, заморозки залишаться в минулому, а в день повітря прогріватиметься у вихідні до 20-23 градусів. Протягом тижня буде триматись в межах 20 градусів. Лише 18-19 травня там трошки зміниться температура в сторону зниження на 2-3 градуси, тому що буде погоду визначати циклон знову з Балкан, і там буде трошки прохолодніше, 18-19, а далі знову буде в межах 20-21 градусу тепла. Дуже часто, насправді, є експерти, якщо можна так сказати, які можуть розказувати, якою буде погода там влітку, чи то за народними прикметами, чи взагалі за будь-якими ознаками. Чи можете ви якось розповісти попередньо, от, яке можна чекати літо? Принаймні, чи посушливе, чи навпаки вологе, і чи спекотне, чи холодне? Ну, я хочу черговий раз підкреслити, що наш гідрометцентр і взагалі обласні гідрометцентри займаються короткостроковими прогнозами погоди. Ну, принаймні до 10 днів. А такими довгостроковими на місяць, на сезон займаються відділи в Києві в Українському гідрометеоцентрі. Ну, вони там в соцмережах вони поширюють свої розрахунки, свої прогнози. Але я хочу сказати, що, звичайно, прогнози складаються на місяць, на сезон, але корективи природа вносить протягом місяця, природа вносить корективи. Для того і працюють синоптики, і щоденно ми видаємо уточнений прогноз погоди на добу, на 3, на 5, на 10 днів. Чи можна довіряти сайтам в інтернеті, які теж так само можуть показувати погоду там на місяць, наприклад? Я думаю, що так орієнтовно, просто для інформації такої загальної, для себе,
Продивлятись можна, звичайно, але я знаю, що кожний помітив, що буквально сайти часом дуже різно показують різні характери, різний прогноз погоди. Тому, звичайно, краще слухати щоденний прогноз і у нашому вайбері підписуватися. Є сайт нашого Волинського гідрометеоцентру, і там свіженька погода на кожний день уточнена. А на місяць можна подивитись, звичайно, але протягом місяця буває так, що кардинально атмосферні процеси міняються і, звичайно, йдуть нарікання від людей. От, там показували те, було на сайті одне, а стало зовсім інше. Тому що треба вважати, що атмосфера – це дуже така жива істота, в якій постійно все змінюється. Угу. І от, власне, тоді де краще дивитися, окрім ще сайту гідрометеоцентру, а чи можна довіряти ще якимось ресурсам? І взагалі, чому відрізняється ця інформація? Я перепрошую, що перебуваю, просто на мою думку, а завжди всі ці ресурси мали би брати інформацію з Укргідрометеоцентру. Ну, звичайно, я думаю, ті сайти, що беруть в Укргідрометцентрі, то там одна погода, а ті, може, якісь інші, може, якісь з іноземних якихось беруть, наші сайти з іноземних розрахунків, тому що є, що розраховують і для України. Це за супутниковими знімками, так, наскільки мені відомо? Ну, супутникові знімки – це просто для прогнозу, але вони не дають на місяць. Супутник випускається кожний день і по декілька разів на добу. І тому не тільки по супутнику. Є програми цілі складені, і є розрахунки, аналізи. І тому на основі цього складаються прогнози, і сайти беруть цю інформацію. Але, звичайно, точніше і все-таки Українського гідрометеоцентру і нашого місцевого. Зрозумів і почув вас. Ще про високу воду теж мушу уточнити. Жителі півночі Волинської області помітили, що цієї весни рівень води досить таки сильно піднявся. Чи є вже на цей момент, можливо, зниження рівня води? І чи повернеться він скоро в нормальний стан? Ну, я думаю, що там незначний є спад води, але це ж не так швидко, тому що дуже велика кількість опадів, як я вже підкреслювала, 2 місячних норми випало. І підйом значний. В квітні, так? Так, в квітні минулого місяця підйом був значний. І тому це, звичайно, буде поступово, тому що в нас рідко буває так, щоб, наприклад, антициклон, де континентальний клімат, де антициклон зупинився і може місяць, а то й 2 місяці визначати погоду, тобто сухо і тепло. А в нас таке рідко, ну, не рідко, але в нас таке є, от як зараз антициклон. Але уже, наприклад, наступний тиждень уже атмосфера буде більш нестійкою, тому що буде впливати на погоду циклон з Балкан. І там також уже будуть спостерігатись опади різної інтенсивності. Але сильних і значних опадів не очікуємо. Просто невеликі та в деякі дні помірні короткочасні дощі. Тому я думаю, що сильний підйом рівня не очікується найближчим часом. Але щодо спаду, я так зрозумів, що теоретично там до кінця місяця він може вже поступово буде знижуватися рівень води. Так, звичайно. Ну, все залежить від кількості опадів. Але я хочу підкреслити, що наближається в нас тепла пора року, протягом якої опади, зливові дощі проходять і спостерігаються досить різної інтенсивності і дуже нерівномірно. Це всі помітили, як в різних районах міста, навіть одного міста, або в селі, в різних частинах села чи міста, опади зовсім різної інтенсивності. Ще одне, щоб одразу помітив, ви самі почали цю тему, власне, про нерівномірність опадів, зокрема, влітку. Тому що декілька років підряд волиняни могли спостерігати ситуацію, коли в певні дні початку серпня, кінця липня випадає дуже велика кількість опадів буквально там за один вечір чи за один день. Чому є ось настільки нерівномірність? Ну, нерівномірність, тому що в літній період опади це в основному випадають, як я вже казала, з купчастих та купчасто-дощових хмар, які формуються за рахунок того, що йде денний прогрів дуже повітря, особливо коли сильна спека. І коли на територію нашу наближається холодний фронт, а була спека, і на контрасті температур
тут і зливи, і шквали. Часто це раптове посилення вітру до значних позначок. І також і град, і градові такі ці є очаги. Тому влітку залежить від території, від підстилаючої поверхні, також від де є наявність водних басейнів. От багато факторів таких. Тому в різних по-різному. Але все ж щороку для людей це видається сюрпризом, чимось таким незвичним, дивним, затоплює вулиці в містах. Зокрема, в Луцьку є там дуже часто знімки, коли просто міська зливна каналізація вона не справляється з цим потоком води. Чи це справді є останнім часом, лише спостерігається останніми роками? Чи це знову ж таки тенденція, яка була і раніше? Просто ми протягом року про це забуваємо, і коли дійсно випадає така величезна кількість опадів, то це для нас в новинку. Звичайно, ми забуваємо. Кожний рік і багато років тому були так само сильні зливи, і були гради, і все було. Просто треба комунальникам, мабуть, більше звертати увагу на те, щоб таку почистити. Періодичність. Так, періодичність, так. Тому що влітку, звичайно, зливи, вони, ми, коли дуже значні опади, ми попереджаємо, ми даємо штурмові попередження різним підприємствам і організаціям. І так само і комунальному господарству. Просто частіше, мабуть, треба чистити ті зливові. Так. І вже на сам кінець пропоную трошечки більше ще, можливо, поговорити про зміни в кліматі. Ви вже багато розповідали про це на початку програми, зокрема про те, що використання різної зброї теж може впливати на зміни клімату. Чи вже є, можливо, якісь дані, можливо, дослідження про те, як вплинула за понад рік війна в Україні повномасштабна на клімат і на зміни, які нас можуть очікувати найближчим часом? Я думаю, що ці дослідження ще тільки проводяться, тому що це ми бачимо, що війна не закінчилась, і вибухи ще відбуваються дуже часто. І тому я думаю, що ці вже результати будуть по закінченні, коли буде наша перемога і все буде спокійно. От тоді вже будемо бачити якісь результати і будемо розповідати, тому що дуже зараз неспокійно і в атмосфері також це. А якщо говорити безпосередньо про вплив, то це лише стосується повітряних мас? Чи це може впливати там на те, що в конкретному регіоні, де відбуваються бойові дії, буде менше опадів, знову ж таки, тому що там використовується зброя, можуть хмари розвіюватися? Чи як це впливає? Ну, я думаю, що це впливає і в регіоні, і навколишні, і які поряд також регіони і країни, які знаходяться. Тому що, як я вже казала, повітряні маси, вони мігрують по всій планеті, і з заходу на схід, і з півночі на південь. І тому це відлуння відчувають у різних країнах, навіть далеко від того місця, де відбуваються ці вибухи і випробовування. Тому треба людству задуматись, звичайно, дуже серйозно на це. Те, що раніше ще говорили, окрім війни, звісно, це вплив людини безпосередньо на клімат. І це називають глобальним потеплінням, хоча, звісно, у різних регіонах планети це може бути або ж потепління, або навпаки похолодання, в залежності від того, як ось ці повітряні маси, про які ви розповідали, рухаються. Чи справді в Україні, на Волині, зокрема, де ви проводите спостереження, відчутно змінюється, підвищується температура? Ну так, температура, зміна клімату відчувається, всі відчувають зміну клімату. Ну, а ми, звичайно, спостерігаємо за щоденним, щодобовим зміною температури повітря. Звичайно, в цілому температура трошки підвищилась, але це не можна казати, що це щорічно. Ага. Тому що є окремі роки, в яких і місяці, в яких температура дійсно нижче норми спостерігалась. Тому, знову ж таки, все залежить від того, як атмосферні сформовані атмосферні процеси. І погода. Тобто наразі сказати, що на Волині дуже відчутні кліматичні зміни і глобальне потепління не можна? Ну, глобальне воно, глобальне – це, звичайно, по всій земній кулі глобальне потепління. Ну, а на Волині
також є, тільки як який рік, я ж кажу, як який рік спостережень. Але оце, що збільшення автотранспорту, викиди, оце все, той парниковий той ефект і так далі, оце все, звичайно, і на Волині дуже відчутно. На клімат і на зміну погодних умов і в цілому. Так. Дуже часто, коли експерти говорять про те, от, наприклад, парниковий ефект там, від автомобілів, від того, що нагрівається повітря, а людина, коли слухає це і каже, ну я ж не можу нічого з цим зробити, це ж не залежить лише від мене. Чи справді це так? Чи можливо все ж таки може кожен громадянин, кожен наш глядач щось почати робити для того, аби зупинити зміни клімату, глобальне потепління? Ну, я думаю, що залежить багато від кожного з нас, тому що багато залежить від того, як обробляється земля, як, от, як я вже казала, вирубуються ліси. Це ж ми непомітно так, звичайно, але в цілому виявляється, о, вже бачиш, щось змінилося, щось не так. І тому кожен повинен все-таки старатися якось берегти природу, навколишнє середовище, тому що природа нас наказує людей за оті нехороші такі дії людей і взагалі за те, що дуже люди стали вмішуватись в природу. Поменше треба вмішуватись в природу, треба берегти її, цінувати те, що ми маємо. Тоді, звичайно, все буде добре. Я дякую вам, що завітали сьогодні, відповіли на усі мої питання. Сподіваюся, що волиняни тепер будуть розуміти, що тепло скоро прийде, повноцінне, весняне, а потім і літнє. Нічого страшного у декількох таких прохолодних ночах не було. Ну і, звісно, про те, де дивитися погоду, теж, я думаю, почули. На сайті Укргідрометеоцентру, або ж безпосередньо у Волинському обласному гідрометеоцентрі можна дивитися достовірний прогноз погоди на декілька днів, аби бути впевненим в тому, що дійсно так і буде. Дякую вам, пані Світлано. Дякую. І бажаю успіхів у вашій роботі. Навзаєм. Дякую і вам, глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо маєте ще додаткові запитання до цієї розмови, обов'язково пишіть їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі!